На Росії продовжує палати. Так, у порту російського Архангельська загорівся теплохід Ломоносу. Він перебував на ремонті, і незадовго перед пожежею на ньому проводилися зварювальні роботи. Як повідомляють РУЗМІ, на верхній палубі теплохода виникло загоряння площею більше 1000 квадратних метрів. За даними місцевої адміністрації, людей усередині немає. Росіяни продовжують ліквідовувати масштабну пожежу. На відео та фото видно величезні клуби чорного диму. Наразі на місці працюють 37 спеціалістів та 10 одиниць техніки.